Доброго ранку на часі новини у студії Івана Дзівінська. У Вінниці визначили дві госпітальні бази, де лікуватимуть хворих. Так, у разі потреби дітей прийматиме інфекційна лікарня, дорослих – перша міська. Всього ж в області хворих з підозрою на коронавірус прийматимуть 22 лікарні. Вони мають наявності 182 апарати штучної вентиляції легень. Про це вчора під час прес-конференції розповіла заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я області Надія Марусяк. В цих лікарнях створені ці інфекційні відділення, де є створені бокси. В боксах є палати інтенсивної терапії. В цих же ж палатах інтенсивної терапії є необхідне обладнання для надання допомоги тим пацієнтам, які потребують цієї допомоги. Ми щотижнево моніторуємо кількість медикаментів, кількість засобів самозахисту, кількість дезінфікуючих заходів, і ці засоби щоденно поповнюються, використовуються і поповнюються. І тому не потрібно ажіотажу і паніки. Між міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міський голова Сергій Моргунов особливу увагу звернув на те, як діяти, якщо запідозрили у себе симптоми хвороби. Однозначно сімейний лікар повинен виїхати або прибути на дом і надати відповідні консультації, оглянути будь-якого пацієнта. Якщо це не відбувається, то я звертаюся до всіх вінничан, вони можуть дзвонити на 1560 і повідомляти ті випадки, коли сімейні лікарі відмовляються прибути на їхню домівку і оглянути їх. Крім того, якщо, не дай Боже, є якісь випадки, що швидка допомога там відмовляється виїжджати, наголошую, аналогічно 1560 повідомляйте адресу, хто дзвонив і по якій причині було відмовлено виїзду швидкої медичної допомоги. Моргунов додає, від сьогодні у Вінниці зобов'язані призупинити роботу усі торгівельно-розважальні заклади, а також кафе, ресторани та готелі. Людей, які спекулюватимуть на продажі медичних масок та антисептиків, притягуватимуть до кримінальної відповідальності, наголосив Моргунов. Нагадаю, станом на сьогодні в Україні лабораторно підтверджено 7 випадків інфікування, 4 у Чернівецькій області, 1 у Житомирській, ще 2 випадки вчора підтвердили у Києві. За даними Міністерства охорони здоров'я, пацієнти ізольовані, їм надається симптоматичне лікування. Один пацієнт протягом інкубаційного періоду повернувся з Франції. У Шаргородському відділку поліції нині розглядають заяву від обласного управління культури щодо руйнування пам'ятки архітектури національного значення. Такі наслідки реставраційних робіт 300-літнього Покровського храму у селі Лозова, що на Шаргородщині. Чому про це заговорили через 4 роки і хто ремонтував церкву, дивіться у наступному сюжеті. Село Лозова Шаргородського району. Саме тут знаходиться пам'ятка архітектури національного значення – Покровська церква. Збудована 1700 року. Цей храм – відреставрована копія, каже місцевий історик Володимир Сивурінський. Прийшов отець Володимир, був молодий, завзятий. Тривалий час, більше 10-15 років він проводив тут службу. І він зрозумів, що храм необхідно буде робити капітальний ремонт. Всі бачили, що вона, ця церква має певний нахил, і це свого роду була як загроза існування цього храму. У 2015 році вже стало зрозуміло, що храм валиться, споруда валиться. Те, що церква була в аварійному стані, Суспільному розповів і староста Володимир Кульбіда. Ізоляції не було ніякої, вода затікала, і все. І служба йде дощ, батюшки наш на голову в алтарі. Тече вода. Коли це питання пішло, почали церкву оглядати, побачили, що середній купол нахилився. В сторону першого купола, на бік нахилився. Це визвало, як кажуть, якусь насторожу. От. І тоді було питання реставрувати церкву. Гроші на порятунок храму збирали всім селом, каже голова Лозівської сільради Ольга Гринчак. Збиралися люди, збирали з кожного дорослого з хати. Можна сказати, по 50 гривень щомісяць. Тоді почали будувати за кошти селян. А хто ж не приїхав у район, не приїхала область, самі селяни. Ось цю проектно-кошторисну документацію на проведення протиаварійних робіт релігійній громаді надали 2016 року. Реставрацію погодив і Мінкульт. Самі це ми не могли зробити,
відповідні органи мали дати допуск. Шарда архітектура, Вінниця, Київ. Проби брали, свердловини робили, копали середини, углублення робили з надору, так же саме. Дивилися почву фундамента, наскільки крепкий фундамент, оказалося, що там немає взагалі. А потім відповідна інстанція, пачка документів, всі дозволи, що необхідно було зробити до цього. І нам дали дозвіл на будівництво церкви. І все. Торік на Різдво у Покровській церкві провели першу після відновлення службу. Працює церква і сьогодні, каже староста. Втім, в очільника обласного профільного управління інша інформація. Починаючи, скажімо, з 1944-45 року Свято-Миколаївським храм, як відкрили, ним користувалися. В 92-му році було зареєстровано дві релігійні громади. І так і продовжував функціонувати повноцінним церковним життям лише Свято-Миколаївський храм. А Свято-Покровська церква була закрита до останнього часу. За словами Михайла Потупчика, зав сектору охорони культурної спадщини обласного управління культури і мистецтв, про те, що відбувалося з Покровською церквою, він дізнався із соцмереж. Дізналися вже із мережі Фейсбуку, тому що не повідомили, хоч вони, сільська рада, як орган охорони культурної спадщини на місцевому рівні, повинна була повідомити нас про ці факти. Однак жодних повідомлень не надходило. Про те, що 4 роки тому була зруйнована Покровська церква, управління написало заяву до поліції. Зробили це цьогоріч, на початку березня, додає Потупчик. Нині заява на розгляді у Шаргородському відділку поліції, каже речниця відомства Анна Олійник. Заява надійшла до Головного управління Національної поліції, її скерували до Шаргородського відділення поліції для проведення перевірки і прийняття законного рішення. Вона зараз перебуває на розгляді в Шаргородському відділенні. На Вінниччині близько 500 об'єктів пам'яток архітектури, з них 111 національного значення. 10% з них в аварійному стані. За словами Михайла Потупчика, гроші з держбюджету на них за останні 5 років не виділяли. Івана Дзівінська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина. І до погоди. За прогнозами синоптиків, сьогодні у Вінниці хмарно, опадів не прогнозує, температура повітря до 8 градусів тепла. Це вся інформація на цю годину. Більше чекайте у наступному випуску новин о 13:30. Я вважаю вам лише гарних новин та вдалого дня. Побачимось.